Всім привіт! Ви на каналі Renderos.ua, я Денис, і я радий, що про Україну тепер говорить увесь світ. Шкода, що правда, що такою ціною. Втім, на мій канал підписалось чимало нових людей, і я цьому неймовірно радий. І з цього приводу з'явилось хороше таке бажання, чому б не зробити відео, яке ви, скоріш за все, побачите лише на українському ігровому YouTube-каналі, а саме звідки виникла і як розвивалась наша українська ігрова індустрія. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, наразі, окрім Патреону, у каналу є сторінка на Buy Me a Coffee, а також спонсорство каналу. Тож, отже, поїхали! Всі ми знаємо про Сталкера, всі ми знаємо про Шерлока Голмса, всі ми так само знаємо про Метро, Козаків тощо. І це найпопулярніші українські ігри останніх десятиліть. Це правда, от тільки це так, бо сама по собі українська ігрова індустрія зародилася не так давно, як світова. Чому? Я думаю, відповідь очевидна. Бо і незалежність Україна теж отримала не так давно. Але перш за все, я згадаю максимально маловідомий факт. Отож, згідно з книгою Japan Soft and Oral History, це книга про зародження PlayStation, про Nintendo та Sega тощо. Отож, згідно з нею, майже увесь сучасний розвиток ігрової індустрії став можливим завдяки рішенню однієї людини. Колись дуже давно компанія Taito Corporation, яка займалася імпортом різної продукції до Японії та продажем горілки, вирішила зайняти нову нішу – ігри та аркадні автомати. Таким чином компанія виділила приміщення та техніку для студентів університету Токіо, а ці студенти під враженням успіху Space Invaders стали кодити ігри. Ігри для аркадних автоматів. І ще до того, як це почала робити Nintendo на початку 70-х. Коли Nintendo поки займалася в основному іграшками. Аркадні автомати мають успіх, Nintendo теж береться за цю справу. Починається доба, яку прийнято вважати золотим сторіччям відеоігор. Ну а далі ви знаєте, перші домашні консолі Nintendo, Sega і PlayStation, яка народжується від конкуренції їх обох. Детально про це у мене, до речі, теж є відео, воно зараз з'явиться у випливачці. Так фактично з'являється ігрова індустрія, яку ми знаємо зараз. Знаю, тут з'являється питання, а до чого тут, власне, Україна? Засновником японської Taito, тієї самої компанії, яка одна з перших натякнула всім іншим відомим ігровим компаніям, ну, ви той, бо давайте, кидайте інший бізнес і займайтеся суто відеоіграми, бо це скоро змінить світ, був чоловік на ім'я Майкл Коган. Але для рідних та друзів Майкл був Мішею, тому що народився Міша в Одесі і був українським євреєм, який жив у Японії. Так, звісно, коли Коган заснував Taito, вона ще не була ігровою компанією, але саме його дітище стало одним із тих самих гвинтиків. Маленький гвинтик! Які зробили світ ігор таким, яким він є зараз. Але це все ж був такий собі ліричний відступ, бо насправді все ж перші згадки про українські відеоігри з'явилися аж у 90-х. Перша відома українська ігрова компанія Meridian 93 була заснована у Луганську. І здогадайтеся, в якому році? У 1993-му. Можливо, хтось в Україні займався цим раніше, але перше українське зареєстроване підприємство, яке займається саме відеоіграми, це Meridian 93. Перший час компанії працювало всього 20 чоловік, а перша гра студії, напевно, перша українська гра на ПК, це покрокова стратегія Admiral Sea Battles. До речі, повноцінна гра з сюжетом і цікавими дизайнерськими рішеннями. Гравець міг обрати з різних вітрильних кораблів різних історичних епох. Кожен з 18 рівнів гри – це суто покрокові бої. Перед початком бою гравець міг визначити місце знаходження деяких конкретних своїх кораблів. І вони могли діяти як самостійно, так і були підконтрольними гравцю. Та найцікавіше, що навіть погодні умови, тобто шторм, вітер і просто течія, могли неабияк впливати на бої. Так, і цю гру, до речі, зробило приблизно 7 людей. А в Німеччині та Америці дистриб'ютором гри стала Koch Media. Сьогодні ви знаєте її видавництво Deep Silver, яке видавало ігри серії Метро. У Admiral Sea Battles навіть розроблявся сиквел, який, щоправда, переріс у взагалі іншу гру. Ancient Conquest – Quest for the Golden Fleece. Господи, як же ж вони любили ці довгі назви. Стратегію вже в реальному часі. Далі у Meridian 93 пішов нахил у казуальщину. І от, наприклад, місце
Mystery of Unicorn Castle – The Beastmaster 2013 року – це гра пошук предметів. Втім, Admiral Sea Battles все ж ми запам'ятаємо як першу українську відеогру. Про JSC Game World здавалося б нічого нового не розповісти. Кожна собака в Україні знає цю компанію. Але всі знають скоріше ті ігри компанії, які у всіх на слуху – «Сталкер» та «Козаки». А ними одними історія компанії далеко не обмежується. Та давайте по порядку. Заснована JSC Game World у Києві у 1995 році. Якщо ви не знали, що ж це за абревіатура така JSC, то напевно будете або здивовані, або, ну напевно, здивовані, але дивно. JSC розшифровується як Григорович Сергій Костянтинович. Тобто назва найвідомішої української ігрової компанії – це буквально ініціали її засновника. Навіть не так, компанія все ж зветься JSC Game World. Тобто назва компанії – це буквально ігровий всесвіт Григоровича Сергія Костянтиновича. Можна лише позаздрити самооцінці Сергія Григоровича. Втім, від початку JSC займалися не створенням власних ігор, а піратською локалізацією іноземних ігор на російську. І Григорович навіть сам озвучував персонажів. Він, наприклад, озвучив Дюка Нюкема. Опять я ввязався в какую-то халепу. Придется кого-то бить и убивать. Але окей, це були 90-ті. Україна була під культурним впливом Росії, який для нас лише починався. І з вилучених грошей на перекладах студія сама почала розробляти ігри. За легендою Григоровича, ідея створити студію з'явилась не через любов до ігор, а через те, що він сам вирішив багато заробляти, бо у віці 16 років його покинула дівчина заради більш заможного хлопця. Першою спробою JSC у іграх було створення гри у жанрі квест, як-от Monkey Island і Full Throttle. Але ані напрацювання, ані нічого ніхто й досі не бачив. Розробку закрили через надто велику амбіційність і брак досвіду. Та на цьому ігровий всесвіт Григоровича Сергія Костянтиновича, як справжній українець, не спинився і навіть вирішив, що здатен. От я зараз навіть не жартую. Я серйозно не жартую. Поставтесь до цього серйозно. Ну, словом, JSC надіслали запит до Blizzard, щоб Blizzard передала JSC право на розробку, увага, Warcraft 3. На жаль, Blizzard їм відмовила. Можливо, через той самий брак досвіду. За словами Григоровича, це сталося через недовіру до східноєвропейської студії і молодий вік власника компанії. Хоча, за іншою інформацією, Григорович сам відмовився, бо Blizzard хотіли, щоб самі розробники перейшли на бік Blizzard і працювали від їхнього імені. Але уявіть собі цей альтернативний всесвіт, де легендарний Warcraft 3 зробила українська студія, яку б зараз ще більшу підтримку мала б Україна від ігрової індустрії. Я, звісно, не беруся казати, що Warcraft 3 став би таким успішним, як зараз. Все ж ми пам'ятаємо, якими були перші частини Сталкеру на релізі без патчів. Але давайте все ж уявляти хороше. І, до речі, до Warcraft'у JSC все ж таки доклала руку. Хоч і неофіційно. Але саме до Warcraft 2000 Nuclear Epidemic, неофіційного доповнення до другого Warcraft'у. Інформації про те, що воно таке, я майже не знайшов. Якщо чесно, єдиний адекватний опис гри, який я побачив, це Warcraft 2000 Nuclear Epidemic – це стратегія в реальному часі із видом зверху, створена на основі легендарної Warcraft 2. Події гри розкажуть про вторгнення інопланетної раси на землі Азерота з метою знищити все живе. Прибульці забезпечили людей і орків над потужною ядерною зброєю і просто почали спостерігати за самознищенням двох сторін, що вічно ворогують. Це що? Сталкер чи Fallout у світі Warcraft'у? Втім, це фанмейд доповнення було є настільки амбітним, що у нього навіть є перерендерена 3D-кат-сцена на початку. Я зазначу, що зроблено воно було в Україні у 1998 році. Тобто так, можливо, це 3D навіть у 1998 році виглядало застарілим. Бо, по суті, це графон рівня катсцен Текену першого. Але багато ви такого бачили у іграх по сцовку. Тим паче для фанатського доповнення. Більше того, це доповнення було вже на базі власного рушія студії DMCR, яке по факту, звісно, було переробленим рушієм Warcraft 2, але не суть, який вона використала –
в легендарній «Козаки. Європейські війни». Це взагалі гра мого дитинства. Не знаю, чи варто вам розповідати про неї багато, це така трохи забагована, але прекрасна частина дитинства. Взагалі найперша моя ріал-тайм-стратегія, та й взагалі чи не перша гра, де можна пограти за українське військо. Ландшафт у цій грі, до речі, повністю 3D-шний, і саме тому це дозволяє отримувати переваги у стрільбі, наприклад, чи навпаки. Окрім України, у грі дохріна європейських фракцій. Усі війська і їхні назви історично правильні. Тут тобі і сердюки, і мушкетери. Ну, просто вау. Ця гра не ідеальна, це правда. Але скільки ж у ній контенту. Потім ще й доповнення «Козаки. Знову війна». Ох, а потім «Козаки. Останній довід королів». І «Козаки 2» – наполеонівські війни, в яких, щоправда, чи іронічно, чи сумно, але козаків навіть не було. А потім вийшла «Козаки 2. Битва за Європу», і там теж України не було. А пізніше у GSC вийшли так звані «Козаки», але про Америку під назвою «American Conquest». Та якщо про козаків ми знаємо вздовж і впоперек, то чи чули ви взагалі про гру Venom Codename Outbreak 2001 року? Це взагалі перший шутер від першої особи від GSC ще до Сталкера. Гра відбувається у 2034 році. На землю впало до Базинга! Комет та метеоритів. А з ними на землю були занесені спори чужорідної форми життя. Ні, не цієї. Все ж таки ці в земних умовах почали швидко розвиватися. Отож, це інопланетне життя стало атакувати та поневолювати людей. Стоп. Гра носить назву Веном. Я думаю, не один я після такого опису подумав про... Та що ж ти таке? Ми Веном. Але гра трохи все ж про інше. Нашими ворогами тут будуть різні інопланетні тварюки, зомбовані солдати і навіть танки. У гри доволі кльовий такий бойовий динамічний саундтрек, тільки послухайте. Єдине, що шкода, що цього саундтреку всього 2 треки і ближче до середини, ви вже не будете вважати його таким крутим. Але цікаво у цій грі те, що гравець грає тут не лише за себе, а й за свого напарника. Він може перемикатися між ними та віддавати напарнику накази. Сенсу у цьому, здавалося б, не так багато, але фішка в тому, що у кожного персонажа обмежений інвентар. Тож наявність другого персонажа – це, по суті, наявність другої торби. Ну і це привіт від сталкеру, точніше, привіт для майбутнього сталкера. Взагалі, гра непогана така для свого часу. Для 2001 року. Це не Half-Life 1, моделі персонажів тут деталізовані скоріше як у GoldenEye 007, але є кльова графониста катсцена на початку. Та й цікаві ігрові механіки. І от уявіть собі, в Україні є навіть свій F-Zero чи Wipeout, і теж від GSC. Це гра під назвою Hover Ace, і вийшла вона у 2003 році. І фактично за ігроладом це майже класична аркадна гонка зі зброєю. Навіть можна сказати, що свого роду Mario Kart. Але персонажа ти не обираєш, а купуєш різний транспорт, апгрейдиш його, купуєш зброю. Єдине, чого мені не вистачило, то це різноманіття трас. Вони всі досить схожі, і від футуристичної аркадної гонки зазвичай чекаєш більшого. А після ще декількох стратегій перед другими козаками у GSC був, до речі, ще один шутер-передвісник сталкера. Цього разу дуже навіть схожий, але лише на перший погляд. Схожий, щоправда, лише візуально, і я певен, що ця гра була пробою пера деяких асетів перед сталкером. А й називається вона, до речі, Firestarter, і вийшла у 2003 році. В іншому, спільного зі сталкером, гра має взагалі нічого. Радше має спільне з Painkiller'ом та Quake'ом. Тож так, це безсюжетний арена-шутер, де можна обрати одного з 6 персонажів, де кожен має якусь ігроладну фішку. Наприклад, граючи за персонажа-мутанта, можна вести вогонь одразу з 4 рук. А агент може рухатися дуже швидко і непомітно. До речі, роком пізніше, у 2004 році, GSC Game World стає також видавцем GSC World Publishing. І спільно з Ubisoft 20 листопада 2004-го видає власну розроблену стратегію «Олександр», що є офіційною грою за фільмом Олівера Стоуна «Олександр». А? Отак я можу швидко до тем переходити. Знаю, тепер ви чекаєте, коли ж там цікаві факти про сталкера. Але ми ще не завершили епопею з Варкрафтом.
Навіть після неофіційного доповнення і невдалої спроби долучитися до розробки Warcraft 3-го, JC зробила власний Warcraft у 2006 році і на рушії других козаків DMCR-2. Герої знищених імперій. Хе-хе, люблять же ж українці знищені імперії. Тож «Герої знищених імперій» – це фентезійна ріал-тайм-стратегія з елементами RPG. Власне, як Warcraft 3, тільки от орків і нічних ельфів немає. Проте є звичайні гноми, є нежить і є кріальці – це ексклюзивна раса гри. Сюжет і сеттинг для героїв знищених імперій робив письменник Ілля Новак. Гру в цілому непогано так оцінили світові ігрові видання, а її стратегічна частина в цілому ігроладно була саме як у козаках. Але на відміну від козаків, тут майже все було у 3D. Спрайтовими лишилися лише юніти. Гра й досі виглядає красиво, я навіть здивований, чому свого часу я про неї взагалі не знав. А от Сталкер почався взагалі не зі Сталкеру, принаймні не з такого, до якого ми звикли. Ще у 2001-му, у рік випуску Venom Codename Outbreak та Козаки Останній Довід Королів, студія почала розробляти шутери з сеттингом, подібним як у франшизі Зоряна Брама і на власному рушії X-Ray. Гра на той час мала назву Oblivion Lost. Сам Григорович про це казав так. Спочатку ми взагалі розробляли гру, сюжетом якої була війна роботів та іншопланетян, в антуражі природи та піраміда ацтеків. За сюжетом гри людські технології досягли небувалого розвитку, що дозволило миттєво переміщатися між планетами і навіть світами. Але на кожному зібранні звучала фраза «Те, що ми робимо, повна маячня». Наступного року концепція гри змінюється і тоді стає такою, якою ми її знаємо. Ну, приблизно такою. Про Чорнобиль. Тоді ж вона отримує назву «Stalker Oblivion Lost». І «Сталкер» у назві на той час пишеться одним словом, без крапок. Але пізніше змінюється через надмірну схожість на першоджерело, бо за основу сеттингу була взята книга «Братів Стругацьких. Пікнік на узбіччі». Розробники навіть неодноразово навідувалися до Чорнобилю, щоб перейнятися потрібною атмосферою. Реліз планувався на 2003 рік. У гри був власний рушій X-Ray Engine та власна система штучного інтелекту A-Life. У грі мав бути живий світ із випадковими подіями, мутанти мали жити своїм життям, а сталкери розвиватися незалежно від дій гравця. Але при цьому вони можуть по-різному реагувати на вчинки головного героя. Потенційними видавцями Stalker Oblivion Lost були Activision, Ubisoft, Codemasters, Vivendi Games та Eidos. Але JC обрали THQ, бо ті запропонували найвигідніші умови. От тільки систему A-Life такою, як планувалося, зробити не вийшло. Вона перезавантажувала систему і була надто безконтрольною. Деякі моби не робили просто нічого, а деякі робили забагато. Та ще й Half-Life 2 вийшло, яку Григорович назвав головним конкурентом Сталкера. Утім, Чорнобиля гру перейменували за вимогою видавця, а далі стало відбуватися щось дивне. У розробці стало занадто багато суперечок. Студія розкололася, і половина співробітників заснували 4A Games, яку ви знаєте за серію ігор Метро. Власне, в розробці було справжнє виробниче пекло, і вона дуже затягнулася, настільки, що видавець навіть залякував припинити фінансування. Але гру все ж релізнули у 2007 році. Ну а що далі ви вже знаєте. Вихід двох офіційних доповнень «Сталкер Чисте Небо» та «Сталкер Поклик Прип'яті», які стали окремими іграми, безліч фанатської та офіційної літератури по мотивам гри, фестивалі та спільноти модерів, а також чи не окрема субкультура. Також всі знають про «Козаків 3», мені свого часу JC навіть подарували ключ у стімі. Ну і, звісно, багатостраждальний «Сталкер 2». От тільки до цього JC навіть закривалася, а саме у 2011 році і у 2014 відновила роботу. При цьому розробка «Сталкера 2», того самого, який розроблявся ще тоді, була скасована. Як ви знаєте, у 2018 стало відомо, що розробка перезапущена з нуля. І зараз ми маємо, що маємо. Також, напевно, вам варто знати, що у JC є й такі скасовані ігри, як частина Сталкеру, яка розроблялась на PSP, та Сталкер Онлайн у браузері. Ну і насамперед, я хотів би згадати, скільки ще крутих ігор розроблялося в Україні від інших компаній. Наприклад, серія ігор Метро, три частини якої є з офіційною українською озвучкою на всіх платформах. Автомат калібру 5.45. Зроблено на Кузнецькому мості.
Стріляє криво, перегрівається за 2 секунди, тому називається байстрюком. Серія ігор «Шерлок Холмс» від української студії Frogwares, остання частина якої «Шерлок Холмс Chapter 1», до речі, вийшла зовсім нещодавно. Серія ігор «Ксенус», її дві частини, і це такий своєрідний український Far Cry про Колумбію. До речі, частина розробників з GSC робила цю серію ігор. «Віві Сектор. Звір усередині», футуристичний шутер з озброєними тваринами-мутантами. «Горор. Анабіоз. Сон розуму». «Колапс», шутер-слешер про постапокаліптичний Київ. «Сурварвіум», онлайновий ідейний послідовник «Сталкера». Квест про механічну дівчину «Крейдл». Горор про Бікфута під назвою «Бікфут». Симулятор містобудування «Кліф Емпайр». «The Sinking City», в яку навіть на свічі можна пограти з українським текстом. Ну і історична економічна стратегія, що свого часу наробила чимало шуму. «Острів». І я навіть впевнений, що це далеко не всі українські відеоігри. Якщо ви знаєте ще, обов'язково напишіть у коментарі. А я скажу лише наостанок те, що українська ігрова індустрія вже доволі велика, і наші ігри відомі по всьому світу. А далі тільки більше. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка, кожен комент допомагають просувати україномовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах. Це теж буде круто. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, а й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію у фонд «Повернись живим». Бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!